У Туреччині дістали літак, який майже тиждень провисів у прірві над морем. Тягнули «Боїнг» двома кранами. Нагадаю, пригода сталася в неділю у місті Трабзон. «Боїнг» 737 приземлився в аеропорту, але раптом почав з'їжджати за межі злітно-посадкової смуги на схил і застряг на висоті 25 метрів над морем. На борту було 162 пасажири, усі лишилися неушкодженими. За попередньою інформацією, в літака відмовив один із двигунів.